Доброго дня, програма «Щоденники здоров'я». Сьогодні будемо з вами більше дізнаватися про таку процедуру, як МРТ. Що це таке, нам буде пояснювати лікар-рентгенолог, кандидат медичних наук, пані АГІ Владислава Іванівна. Доброго дня. Доброго дня. З вами також традиційно вже зустрічаємося. І давайте трошки більше нашим глядачам розповімо, що ж таке МРТ. І для кого воно призначено, в яких випадках, і чому варто все ж таки таку процедуру здійснювати. МРТ, повна його якби розшифровка, це магнітно-резонансна томографія. Що це означає? Це означає, що цей метод дослідження базується на принципі ядерного магнітного резонансу. Така його була першочергова назва цього методу дослідження. І суть дослідження полягає в тому, що людський організм поміщується в магнітне поле напруженістю певною. Там є низькопольні апарати, є високопольні апарати. І далі за допомогою радіочастотних катушок відбувається надання імпульсу і зняття певних сигналів. Через уже комп'ютерну обробку ми бачимо зображення, яке переважно більшість громадян, я думаю, бачили і знайомі з ним. Процедура є досить, виконання дослідження є досить складною для пацієнта в першу чергу, тому що вимагає нерухомого знаходження людини в цьому апараті. По-перше, це важко психологічно людям настроїтися на це дослідження і особливо хворим, коли людина має якусь певну патологію і її стан порушений. Тому ця процедура є такою досить складною. Але вона має дуже багато плюсів, пов'язаних із високою роздільною здатністю і диференціацією тканин і структур людського організму. Зокрема, таких недоступних раніше для візуалізації, як головний спинний мозок, які досить обмежені в візуалізації іншими методами дослідження. Тому це такий високоінформативний метод, який не несе за собою променевого навантаження, і можна його рекомендувати для дослідження пацієнта будь-якого віку. А як часто можна здійснювати таку процедуру, чи там немає обмежень? Обмежень у виконанні досліджень немає. Тобто цю процедуру виконуємо так часто, як це потрібно, в кожному клінічному випадку, яка стосується індивідуального пацієнта. Якщо говорити про тривалість цієї процедури? Тривалість процедури залежить від задачі дослідження. Тобто тут магнітно-резонансна томографія, вона має, скажімо так, скринінгові протоколи і має протоколи високої точності. Що це означає? Наприклад, якщо ми поговоримо про МРТ головного мозку, то є стандартний протокол, який буде тривати 15 хвилин. Але якщо людина до нас звернулася з попереднім діагнозом, там епілепсія, яка має вогнищеву, наприклад, якусь симптоматику, і ми шукаємо ділянку ураження кори головного мозку локальну, то цей протокол буде тривати 30 хвилин. Дослідження буде більш тривале. Якщо це також пацієнт із дослідженням головного мозку і є в нас питання, чи ми виявляємо якусь онкологію у даного пацієнта, то тривати буде дослідження з контрастом також в районі 30 хвилин. Плюс до того все буде залежати від того, як пацієнт адекватно реагує на дослідження. Тобто, чи ми не переробляємо якісь послідовності, які потрібно виконати чітко для того, аби верифікувати і поставити правильний діагноз. В середньому скринінг голови, хребет – це одна анатомічна ділянка 15 хвилин, колінний суглоб 15 хвилин, там органи малого тазу, черевної порожнини в районі 20 хвилин. Ну, тут трошечки зв'язано з анатомічними особливостями кожного організму і дихальними рухами, тому що органи черевної порожнини, відбувається синхронізація фази дихання під час виконання дослідження, і багато чого залежить від хвилювання пацієнта, який буде в нього ритм його дихальних рухів, наскільки він зможе затримати дихання. Тому от такі цифри. Але середня тривалість дослідження – це від 15 до 30 хвилин. Якщо говорити про те, як довго чекати на результати цієї процедури, то це можливо там скількись хвилин, годин, днів? Ну, тут також залежить від клінічної задачі, яка стоїть перед нами, від складності того дослідження, яке буде виконано. Але в середньому це на протязі 2 годин видається заключення кожному пацієнту.
про вартість такої процедури порівняно із іншими. Ось ми коли говорили про КТ, то нам гість пояснив у розрізі між іншими процедурами, ну якби не називали конкретику, то якщо говорити про МРТ, це найбільш дороговартісна процедура? Так, МРТ на сьогоднішній день є такою досить дороговартісною процедурою, але враховуючи її плюси і позитивні результати, які ми зможемо поставити діагноз, провівши таку процедуру. Тому тут така, знаєте, тут важелі терезів, як треба зважувати дані фінансові і ті, які ми отримуємо в кінці, кінцевий результат. Тобто тут ну, не завжди це можна говорити в абсолютних цифрах про ці значення. Чи обов'язково цю процедуру робити із призначення лікаря? Чи людина може і сама прийти і сказати, я хочу зробити МРТ, і їй його зроблять? Як правило, краще звернутися до лікаря і визначитися з ділянкою дослідження. Тому що МРТ – це такий метод, який ми виконуємо прицільно. Через що? Через те, що на ділянку, яка нас цікавить, ми одягаємо спеціальну радіочастотну катушку. Тому виконати скринінг там багатьох ділянок одночасно, це, по-перше, не завжди виправдано в плані діагнозу, постановки діагнозу. Тому краще пацієнт звертається до лікаря, і лікар вже визначає, яку ділянку анатомічно ми будемо досліджувати. Але, звичайно, якщо людина звернеться із там, такою скаргою, як головний біль, і захоче зробити МРТ-дослідження головного мозку, то відмовляти ми таку людину не будемо. Тому що ну, є пацієнт, і з різних причин, можливо, хтось йому рекомендував в усній формі з лікарів, немає підтвердження такого офіційного з направленням. Тому тут і індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Обов'язково перед дослідженням лікар-рентгенолог, який працює на МРТ, проведе бесіду з пацієнтом і вже вияснить, що саме турбує, чи який попередній діагноз був йому виставлений. Розкажіть нам трошки, як відбувається ця процедура. Ну, як усім, навірно, я так думаю, вже знайома ця процедура, магнітно-резонансна томографія, дуже багато всяких відео в інтернеті, фотографій ми можемо знайти. Тобто людина знаходиться в горизонтальному положенні в трубі магнітно-резонансного томографу. Це таке закрите, замкнуте приміщення у вигляді кола. І плюс на анатомічну ділянку, яка нас цікавить, буде одягнена радіочастотна катушка. То якщо це головний мозок, то це голова, якщо там плечовий суглоб, це плече. І саме зона інтересу буде розміщена по центру магніта. Тому, наприклад, якщо людина має клаустрофобію або боязнь закритого приміщення, тоді ми можемо коригувати, якщо це, звичайно, не стосується головного мозку, бо тут варіантів немає. Можемо зробити дослідження так, щоб людина головою не проїжджала через магніт. Наприклад, якщо це стосується поперекового відділу хребта, ми можемо зробити так, що людина буде заїжджати у магніт ногами. Тоді не так страшно і не так важко дається ця процедура і це дослідження. Ще з таких із мінусів самого проходження дослідження – це є звук, який супроводжує це дослідження. Тобто там виникають різні за частотою звуки, які потрібні для того, аби отримати зображення. Це також інколи треба людям трошечки адаптуватися перші хвилини для проведення даної процедури. Давайте поговоримо про те, як таку процедуру сприймають дітки. З якого віку взагалі МРТ можна робити, чи є якісь вікові обмеження, можливо. І ось ви сказали, що, можливо, в людей є клаустрофобія. Ну, дітки, вони просто не посидючі. Тому, я думаю, з ними найважче в цьому плані працювати. Так, з дітками тут діток можна поділити на такі, скажімо, три навіть категорії. Перша категорія – це новонароджені. Таким діткам однозначно МРТ виконується строго по показам і обов'язково із таким медикаментозним сном або внутрішньовенним наркозом. Тобто тут обмеження є лише пов'язані з станом дитини. Можуть бути обмеження. І тут залежить більше не від нас, лікарів-рентгенологів, а від лікарів-реаніматологів, неонатологів, які мають певні
протипокази по стану здоров'я пацієнта. Тобто ми чекаємо той час, коли це буде безпечним для дитинки виконання такого дослідження, і потім його виконуємо. Це перша категорія – новонароджені. Це діти віком до одного місяця. Друга категорія, її можна поділити від місяця до 4-5 років. Це ті дітки, яким дослідження проводиться обов'язково під загальним наркозом, внутрішньовенним. І дослідження ми виконуємо разом із лікарем-анестезіологом, який постійно знаходиться з дитиною в кабіні МРТ, контролює її стан, і таким чином відбувається дослідження. І інша категорія діток – це старше 5 років, тобто це ті дітки, з якими можна працювати в плані підготовки. Якщо мама буде спокійною, буде нормально, адекватно пояснювати дитині вдома, куди вони йдуть, вони подивляться відео в інтернеті, як відбувається ця процедура. Мама може бути разом із дитиною в кабіні, тримати її за ручку, то такі дітки, як правило, дослідження це вилежують. Але тут, звичайно, також дуже індивідуально, тому що є дітки, які в 7 рочків не можуть справитися із своїми емоціями, із своєю цікавістю, тому що з одного боку це страшно, а з іншого боку це цікаво діткам, як це все зроблено, з чого зроблено, їм хочеться потрогати ручками, поговорити з мамою під час тої процедури, що не завжди можна. Тому тут так досить індивідуально. Ми попередньо проводимо бесіди з батьками, як підготуватися для дослідження, щоб воно вийшло максимально інформативним. Перед самою вже процедурою по ситуації. Тобто є дітки, з якими поговорить лікар, і вони добре будуть лежати, а є такі дітки, які дуже довіряють мамі. І якщо мама сказала, що все буде добре, тоді краще нам не втручатися в цю ситуацію. Вони з мамою виконають все, що треба. Тому тут так індивідуально підходимо до таких до діток. Такого віку. Сама процедура, дуже багато діток насправді проходять магнітно-резонансну томографію. Тобто у нас у центрі це великий відсоток пацієнтів, її складає діти. Для діток є зроблені спеціальні протоколи, які пов'язані з розміром організму дитячого, тобто дорослого і дитину там однорічну. Це зовсім різні організми по розміру і відповідно правильні протоколи дослідження є різними. Так само для діток, якщо, наприклад, розглядати головний мозок, то тут є різні протоколи, розроблені конкретно під ту задачу, яка є. Оскільки діти найменшого віку до року, частіше за все, у цих пацієнтів ми діагностуємо різні вади розвитку. Тому тут протоколи спрямовані більше на диференціацію анатомічних структур, тобто для на правильність анатомії, яка сформована вже інтранатально, в перинатальному періоді. І для діток, які старшого віку, тут протоколи інші, вони спрямовані на оцінку мієлінізації головного мозку, на оцінку різних можливих дифузних уражень, пов'язаних або з обмінними процесами, або з якимись генетичними, можливо, проблемами, які проявляються в тому віці. Тому тут все досить так індивідуально, і протоколи дослідження розроблені різні для різних вікових категорій. Якщо говорити про те, наскільки на Закарпатті є високоякісні апарати МРТ, то ви як спеціаліст, як вважаєте, у нас їх достатня кількість взагалі в області? Високоякісні апарати – це апарати високою напруженістю магнітного поля, тобто апарати, і напруженість яких 1 Тесла і більше. На базі нашого медичного центру знаходиться потужний апарат напруженістю 1,5 Тесла, який дозволяє нам зробити дослідження товщиною зрізу менше 1 міліметра. Тобто є певні задачі, коли в нас стоїть, наприклад, якщо це стосується інтракраніальної частини черепних, черепно-мозгових нервів, то є така послідовність, яка товщина зрізу буде у нас 0,6 міліметра. Можливість виконати такі зрізи в таких послідовностях є лише на високопольних апаратах. Тобто апарати з низькою напруженістю магнітного поля не дають нам цю можливість. Чи достатньо апаратів? Я думаю, що достатньо, тому що процент населення, який підлягає магнітно-резонансній томографії, він є певний, і справитися, я думаю, що ця апаратура може з цією задачею. Дякую вам дуже гарно за розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам.
глядачам хочу побажати залишатися здоровими, берегти себе, берегти своїх рідних і близьких, не панікувати і отримати максимально позитиву від свого життя. І, думаю, навчитися співпрацювати із лікарями, тому що багато хто сприймає лікаря не як друга в такій ситуації, а як просто посторонню людину. Правильно? Дякую вам дуже гарно за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з лікарем-рентгенологом, кандидатом медичних наук. Це пані Владислава Іванівна Агій. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, це не остання наша з вами розмова. І прощаюся з вами до наступних зустрічей.